Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 31 липня четверга. Сьогодні у випуску. Прозоро та відкрито. На Сумщині розробили веб-портал державних закупівель. Рятувальники Сумщини діляться досвідом. Центр швидкого реагування у Ромнах – найкращий в Україні. Другий у Сумах пам'ятник Чехову відкрили на Луці. Державні закупівлі в Сумській області стануть прозорими та відкритими. Губернатор Сумщини вважає, що це стане можливим завдяки розробленій сумськими спеціалістами інформаційній системі. Крім цього, на колегії адміністрації говорили про соціально-економічний стан області, а також підготовку шкіл та дитячих садочків до зими. На колегії ОДА відбулася презентація веб-порталу державних закупівель, який був розроблений Сумським державним університетом. За словами очільника області, в повну силу система запрацює з жовтня. Вдалося реалізувати перший етап суспільно важливого проєкту, який буде сприяти прозорості і відкритості не тільки тендерних закупівель, підкреслюю, а й всіх закупівель, на яких навіть не потрібна була тендерна процедура. Це перше. Друге, кожен громадян може спокійно входити і буде дивитись, по якій ціні закупляються харчі в школи, дитячі садки, в лікарні, по якій ціні закупляються меблі, робляться ремонти і послуги. І третє, я думаю, що це дієва розробка для подолання корупції не на словах, а на ділі. У Сумській області, як і по всій Україні, погіршуються макроекономічні показники. Причина, говорить Володимир Шульга, у військовій агресії Росії. Щоправда, це не стало на заваді успішному збору урожаю та зведенню нових виробничих об'єктів, зокрема на насосенергомаші та підприємстві «Фармак». До кінця року ми плануємо введення цих об'єктів в експлуатацію. Загальний обсяг інвестицій складе близько 200 мільйонів гривень, буде створено 270 робочих місць. Активно розвиваються підприємства харчової промисловості, на яких на сьогодні реалізується 11 проєктів, залучено майже 81 мільйон гривень. В цілому стабільна ситуація і в сфері фінансів. Кошти у регіон надходять. До місцевих бюджетів області надійшло 2,7 мільярда гривень доходів, у тому числі до загального фонду 2,4 мільярда гривень, до спеціального 275 мільйонів. Хотіла б проінформувати всіх голів райдержадміністрації про те, що сьогодні ми повинні отримати з державного бюджету дотацію у повному обсязі, а це майже 88 мільйонів для забезпечення виплати першочергових видатків. Це заробітна плата, енергоносії і всі захищені видатки. Щодо енергоносіїв, аби зменшити залежність від російського газу, активно модернізують котельні та запроваджують енергозберігаючі технології у школах та дитсадках регіону. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Ліквідація масштабних катастроф та непередбачуваних ситуацій на державному рівні здійснюється за допомогою роботи міжрегіонального центру швидкого реагування, що розташований у Ромнах. Голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський відвідав центр та оглянув роботу підрозділів. В Україні лише три таких центри – у Києві, Дрогобичі та Ромнах. Їх завдання – проведення аварійно-рятувальних робіт, що потребують оперативного реагування та специфічних засобів рятування. У ході робочої поїздки Сергій Бочковський оглянув навчально-тактичне поле, матеріальну базу центру. Останню пообіцяв відновити по всій Україні. 86% нашої техніки підлягає на сьогоднішній день списанню. Тобто вона вже фактично вичерпала свій ресурс, і я вважаю, що замінити її повинна наша українська техніка на нашому українському шасі. Гордість центру – кінологічний підрозділ. У штаті 24 лапих рятувальників, котрим забезпечили усі умови тренування і повноцінного пансіону. Сюди приїздять кінологи з усього світу, адже тут можна отримати відповідну освіту. Повагу Міжнародної кінологічної асоціації засвідчують численні кубки і нагороди. Два роки тому на території полігону пройшов чемпіонат світу собак-рятівників.
то ли собаки-спасатели, то ли собаки погран службы МВД, они уже здесь были. Здесь можно посмотреть работу и щенков, и подрощенных собак, и собак, которые уже реально работают, как и на завале, так собаки, которые могут работать в любом направлении кинологии. Голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій визнав центр швидкого реагування в Ромнах найкращим в країні. Матеріально-технічна база, підготовка особового складу дозволяє виконувати складні завдання на державному рівні. Власне, я знав про те, що наскільки тут все відпрацьовано, наскільки все кругом теплота сердець і золоті руки приложені до кожного камінчика, до кожного приміщення, до техніки, до тих тварин, які на сьогоднішній день є гордістю нашої держави. А головне – чуйність і увага тих, хто стоїть на варті безпеки цілої країни. У найменших, здавалось, дрібницях формується культура справжнього захисника. Коли бачиш рози у кінологічному питомнику, і кінологи розповідають, що це дійсно, що собаки повинні слухати класичну музику, бачити рози. Ну, чесно кажучи, це вдохновляє про те, що тут працюють справжні фахівці, які люблять свою справу. Окрім кінологічного підрозділу, до структури міжрегіонального центру швидкого реагування входить аварійно-рятувальний загін, група підводного розмінування, піротехнічних робіт, частина біологічного, хімічного та радіаційного захисту. Сьогодні водолази Роменського піротехнічного підрозділу працюють у Слов'янську, розміновують акваторії річок і озер. За матеріалами обласного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Ярослава Тюбка, АТВ. За п'яним водієм півгодини ганялися сумські правоохоронці, а коли зупинили, отримали агресивний опір. До працівників ДАІ надійшло повідомлення. Вулицями обласного центру їздить автомобіль, що створює загрозу іншим автівкам та пішоходам. Інформація підтвердилась. Водій на червоному Део Ланос їхав проти руху автомобілів. Правоохоронці почали переслідування. У службовому автомобілі було ввімкнено проблискові маячки, спецсигнали синього та червоного кольору. Також був поданий сигнал про зупинку сиреною. Водій автомобіля на даний сигнал не відреагував. За півгодини машину порушника загнали у глухий кут. Окрім водія, в салоні перебувало ще двоє хлопців, усі з явними ознаками сп'яніння. Вони поводили себе агресивно і зухвало, тому правоохоронці застосували спеціальні засоби. Вистягнув коньяка і поїхав за рулем. Догнали ГАІ і отак вийшло. А чого не зупинився? Переживав за те, що десь заберуть права. Як з'ясувалося, на водія за день до цього було складено протокол за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Тепер йому загрожує штраф до 6 тисяч гривень, позбавлення права керування на строк від 1 до 2 років або адміністративний арешт від 7 до 10 діб. За матеріалами обласного управління Державтоінспекції, АТВ. З милим рай і за ґратами, навіть якщо він засуджений до довічного позбавлення волі. Зміни в законодавстві, які віднині дозволяють довічникам довгострокові зустрічі, єдина відрада в неволі. В кімнаті для побачень Роменської виправної колонії номер 56 гостювала і наша знімальна група. Перехрестівка, що в 14 кілометрах від Ромен, колонія максимального рівня безпеки для засуджених за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Для суспільства вони – вигнанці, та ніщо людське їм не чуже. Для нас багато не треба щастя, тому що на волі цього не відчуваєш, а тут відчуваєш, що воно потрібно для щастя в житті. Обняти любимого чоловіка, проснутися з ним і уснути. Це найважливіше. Згідно нового закону, для довічників передбачені тривалі зустрічі. Після довгих років листування та короткострокових побачень довжиною в 3-4 години – це наче світло в кінці тунелю. В цьому місяці в нас іде 11 засуджених до довічного позбавлення волі в цю кімнату. Графік забитий повністю, побачення вирішується адміністрацією установи терміном від 1 до 3 діб. Тобто, всі засуджені записалися на 3 доби, я не проти.
Ранки в ліжку з кавою для засуджених були нездійсненими мріями та спогадами. Тепер реальністю стали кіноперегляди з рідними та навіть романтичні вечори із коханими людьми. Ми добиваємося того дуже давно, і спасибо, я вважаю, Європейському Союзу, і нашому руководству, і руководству колонії, що все-таки оперативно зробили і дали нам таку можливість бути з любимими людьми рядом. Тому що і діти є, і це завжди можливість, ви розумієте, що отношения наши, отношения, их нужно сближать, а не отдалять. Я поддерживаю очень хорошо отношения тесные с детьми, со своими, вот, с супругой, так что у нас все, думаю, и дальше будет хорошо. Хочу еще сына. Тут по-домашньому затишно, аби гості не відчували дискомфорту, але заходи безпеки в такому номері, звісно, посилені. Тут, як ми і бачимо, і забезпечена гратами, вікна забезпечені додатковими гратами. Ведеться відеоспостереження. Додатково ці засуджені і, на жаль, і родичі будуть перевірятися також і в нічний час. Вже сьогодні сюди заселяться молодята. Їх одружили не в раці, як водиться, а в колонії. Попереду у подружжя медовий місяць. 3 дні, сповнені теплом та любов'ю. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ. Пам'ятник Антону Павловичу Чехову з'явився на Луці біля меморіального будинку музею письменника. Ініціатива спорудження монументу була підтримана і профінансована депутатами Сумської обласної ради. Подія приурочена до 110-ї річниці з дня смерті видатного літератора і особливо актуальна, на думку чиновників, у нинішній період військово-політичного конфлікту зі східним сусідом. Він любив Луку більше за Адріатику, а українців вважав своїми земляками. Батько Чехова жив на Харківщині, а бабуся по татовій лінії розмовляла українською. Звідти не лише вирази приказки й гумор у його творах, а й загальна атмосфера ніжності до сусіднього народу, якою пронизані оповідання, повісті й п'єси. Він і себе напівжартівливо та не без гордості називав малоросом. В контексті сьогоднішніх подій, коли міждержавні відносини є складними, ми повинні говорити про те, що культурні відносини між нашими народами повинні бути близькими, братніми і пов'язаними між собою. І якраз Антон Павлович Чехов пов'язує нас, нашу культуру, нашу дружбу між народами. У мальовничій місцині на березі річки Псел літератор із родиною гостював 2 роки поспіль. З цікавістю спостерігав за звичаями і побутом місцевих жителів. І потім з теплом описував їх у своїх листах і спогадах. Мужики плавають на лодках, грають на скрипках. Значить, і такий нюанс цікавий, це коли він описував місцевих жителів, що здесь мужики не продають ні сало, ні яйця, а мужик здесь сам це все їсть, люди здорові, вот. П'яних я ще здесь не бачив. Враження від сумського краю залишилися у всесвітньо відомих оповіданнях «Іменини» та «Скучна історія», п'єсах «Леший» і «Чайка». У 1960 році на Луці відкрили меморіальний будинок-музей. У світі таких 9, 2 з них – в Україні, в Ялті і у Сумах. На пам'ятнику написано «Вся душа моя на Луке». Він ще говорив, я тоскую по Луке, якщо б ви знали, як мені хочеться на Луку. І знаменательні і дорогі для нас слова «Аббатство Адріатичне море», «Великолепно», «Лука» і «Псел». Історико-культурний заповідник на території будинку-музею планувався ще на початку 90-х. Та минуло майже 20 років, перш ніж проєкт був схвалений на містобудівній раді. Щоправда, для бюсту письменника спочатку виділили інше місце – біля садиби Лентварьових. Саме відтоді почалась робота з благоустрою території біля музею. Територія музею увеличилась з 0,3 гектара до 2,6 гектара. Тобто к цій території музейної ще додавалась усадьба, сад, пруд, прибрежная часть реки, потом вот это вот возвышенное место. Работы очень много, вы же знаете, тут и печное отопление в музее. Тут, наверное, на Луке не встретишь
пічне отоплення. На створення монументу пішов місяць і 100 тисяч гривень, виділення яких підтримав весь депутатський корпус. Сложність була вибрати сам камінь, тому що саме знайти такий камінь висотою порядка 4 метрів, так як час його фундаменту вибрати саме таку скалу. І мені прийшлося дважды їздити в наш банівський кар'єр, і саме після очередного взриву знайти саме вот этот камінь. Ескіз пам'ятника знайшли у нетрях архіву музею. Він належить невідомому радянському скульптору. Доопрацював малюнок та відлив у бронзі харківський майстер Ельданіс Гурбанов. У Сумах це вже другий монумент видатному письменникові й драматургу. Рік тому Антон Павлович оселився у парку імені Кожедуба. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ. Ну а на цю годину в мене все. Аби знайти свіжу інформацію, заходьте на наш сайт www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоян. Дочекайтесь, дякую, що з нами, та до зустрічі.